до нас в студію завітала заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна. Анастасія, раді тебе бачити. Навзаєм. Дякую за запрошення. Ти кураторка освітньої галузі, тож пропоную почати саме з першого питання цього навчального року. Чи впоралася освітня галузь Черкас з тими викликами, які стояли уже другий навчальний рік, можна сказати, діти завершують в умовах війни? Цей рік дійсно мав дуже багато викликів, і коли 24 лютого розпочалось повномасштабне вторгнення, школи тоді спочатку призупинили навчальний процес, а потім відновилися в дистанційній формі навчання. Коли фактично ми розпочинали новий навчальний рік 22-23, то зрозуміло, що нашою головною задачею все-таки було максимально очно організувати навчальний процес. І відверто батьки мали чимало побоювань до того, як виводити дітей в школи, як вони будуть навчатися під час повітряних тривог, але все-таки робота була пророблена чимала, і фактично вже після закінчення першого семестру ми мали величезний запит батьків саме на виведення на очну форму навчання. Тобто батьки побачили те, що в школах облаштовані укриття, батьки побачили те, що школи ці тривоги не ігнорують, що діти знаходяться під час повітряної тривози в укритті. І, власне, попит на очне навчання, він з кожним днем стає все більшим і більшим. Звичайно, рік був важким, тому що, окрім повітряних тривог, ми мали ще питання перебоїв зі світлом. І це дійсно дуже негативно сказувалося саме на організації дистанційного формату навчання, тому що часто графіки відключення не співпадали між закладом освіти і, наприклад, будинком, де проживає дитина. І тоді, ну, взагалі, скажімо, ряд предметів вона випадала, і це дійсно становило велику проблему. На щастя, ми цей рік закінчили. Ми закінчили його вчасно, так як ми планували. 31 травня в Черкасах навчальний рік закінчено. Ми випустили дітей, випустили 11-класників. Більше ніж 1500 черкаських учнів отримали відповідні документи про закінчення освіти. І, власне, підготовка до нового навчального року вона вже розпочата, тому що, ну, знову ж повторюся, що задача вивести максимально велику кількість дітей на очне навчання. А, звичайно, якщо нам буде дозволяти це робити безпекова ситуація, яка буде на той час в регіоні. Чи можна сказати, що цей навчальний рік уже більш були і освітяни самі підготовлені, і батьки, і діти, і, скажімо так, легше відбувався процес адаптації до тих умов, чи все одно виникали нові виклики і простіше не було? Перші місяці, ну, скажімо, там вересень, жовтень, не було простіше, тому що, ну, скажімо, не було такого масштабного взаємопорозуміння між батьками і закладами освіти про те, що все-таки очна форма навчання, вона має бути, не дивлячись на те, що на вулиці війна, але діти мають продовжувати навчатись. Тому що якщо ми закриємо школи на період воєнного стану, то фактично ми втратимо ціле покоління молоді, громадян України, які відповідно мають мати відповідні навики, відповідне виховання. Ну, взагалі для дітей важливо спілкуватися, навчатися, проходити всі соціальні етапи свого розвитку. Тому, звичайно, ну, були певні такі нюанси. Повторюсь, батьки дійсно дуже сильно побоювались. Потім наступний етап, коли, в принципі, батьки зрозуміли, що да, очне навчання, воно має свої переваги. Наступний етап – це було в налагодження процесу виведення. Да? Тобто ми встановили там чіткі критерії того, які класи можуть бути виведені на очне навчання, які не можуть. Зрозуміло, що була, ну, важка ситуація, така, да, колізійна, коли, наприклад, там в класі 30 учнів, ми виводимо класи, коли там вони отримують більшу кількість підтримки за очне навчання. Так, і з них там половина знаходиться за кордоном, половина знаходиться в місті. Зрозуміло, що ті, хто за кордоном, вони підтримують дистанційну форму навчання, ті, хто фізично тут, вони хочуть вийти. Тобто таких от колізійних питань, їх насправді багато, але, ну, я хочу сьогодні дійсно подякувати і всім вчителям, і окремо, звичайно, керівництву закладів освіти, тому що рік був важким. Цей рік він фактично був постійно на грані, тому що окрім навчальних процесів, на заклади освіти покладено ще дуже багато функцій. Ну, ті самі укриття, фактично так, ми в навчальний процес забезпечуємо дітей, в ненавчальний ми забезпечуємо жителів міста укриттями. Це робота пунктів незламності, це робота з внутрішньопереміщеними особами, тому що до остання група внутрішньопереміщених осіб із закладів освіти виїхала 27 грудня. Ми говоримо саме про школу. Тобто це був такий постійний марафон, постійний виклик, але
ну, ми дійсно його пройшли з великою гідністю. Оцінкою результатів успішності учнів, це завжди останнім часом було ЗНО, наразі це НМТ. Вже можемо говорити про якісь результати, ще триває його здача, але все ж, можливо, вже відомі перші результати. Ми маємо ще мало 200 бальників. Насправді, ми так само продовжуємо діяти міська програма, і по закінченню НМТ місто виплатить стипендії учням, які всі три предмети здадуть на 200 балів. В минулому році таких учнів було 7 на місто, і вони отримали відповідно по 7 тисяч грошової премії. Цього року ми так само чекаємо і тримаємо кулаки за наших учнів, і впевнені, що вони точно нас не підведуть, тому що, ну, скажімо, НМТ – це показник 11 класів, так, але ми маємо там і МАНи, і обласні олімпіади, і всеукраїнські олімпіади, і насправді показник він дуже і дуже великий. Тому, ну, це насправді круто, що діти під час війни розуміють важливість навчання, вони навчаються, вони прославляють місто, прославляють область. Дійсно, ну, наші діти традиційно найкращі. Грошова премія така ж залишається, 7 тисяч отримує. Вона буде залежати від кількості випускників, які здадуть на 200 балів. Тобто у нас є загальний фонд, і, ну, математика розподілена. Так, чим більше, тим менше. Чим менше, тим більше. Зрозуміло. Нещодавно по всій Україні обстежували укриття, обстежували їх і в Черкасах. Яка ситуація в галузі освіти, оскільки ми знаємо, що, в принципі, укриття в школах і садочках, вони були більш зразковими, ніж укриття того ж бізнесу? Давайте скажу так. Першочергово вони не були більш зразковими. Вони були страшні і вбиті. І дійсно, просто, можливо, у освіти просто не залишалося інших варіантів, як ці укриття максимально в швидкий термін привести до ладу. Проте в нас ще залишається чимало роботи. І зараз ми чекали закінчення навчального року для того, аби привести до ладу ті укриття, які фактично, ну, скажімо, або дещо ми не зробили ремонти, або, скажімо, розширити площу тих укриттів, які були для того, аби прийняти більшу кількість дітей на очне навчання. Наша задача стоїть номер один, що не може бути жодної школи, яка навчається виключно в дистанційній формі. І станом на зараз ті результати, які ми маємо, ну, я дійсно вірю, що з 1 вересня так і буде. В скількох школах і садочках міста наразі не облаштовані жодні укриття? Вони, наприклад, ходять там в сусідні заклади освіти? По школах у нас є 2 школи, які не мають взагалі будь-якого навіть пристосованого приміщення, яке можна назвати найпростішим укриттям, і вони фактично користуються приміщеннями тих закладів, які відповідні укриття мають, відповідають відповідним нормам і критеріям. От, є дійсно критичні школи, де, скажімо, немає взагалі в районі пішої доступності нічого. Але, ну, дійсно, ми вирішуємо цю проблему, тому що я розумію, що якщо діти 1 вересня не вийдуть на очне навчання, ми просто втратимо ці школи. Тому що ми вже спостерігаємо, що класів, якщо раніше набиралося там 4 класи, зараз ми набираємо 1. Батьки там масово забирають документи, переходять на очну форму навчання. Тобто наша задача – зберегти кожен навчальний заклад, і зрозуміло, що за порукою збереження цього закладу є виключно наявність укриття зараз. То ти вже неодноразово згадувала, що 1 вересня маєте надію, що всі школярі Черкас вийдуть на очну форму навчання. Тобто, я так розумію, протягом літа і по цих школах планується якось вирішити ситуацію, і всі діти сядуть. Майже вирішили цю ситуацію. По одній школі триває підписання угод для того, аби учні цієї школи могли користуватися сусіднім приміщенням. По іншій школі триває облаштування. Ми беремо укриття в оренду, і відповідно зараз триває його облаштування. Ми проводимо там відповідні роботи для того, аби це були належні умови для перебування там дітей. Тобто те, що в нас не буде жодної школи, яка навчається виключно дистанційно, це однозначно. Що стосується того, чи всі діти вийдуть, знову ж таки, це є воля батьків. Ми так само не примушуємо. Якщо є запит, є попит, так. Але, ну, при тому ми маємо розуміти, що можливі 2 зміни навчання в школі. Тобто, в принципі, 1 вересня батькам буде запропоновано, щоб всі виходять на очну форму навчання, а там вже будуть по ситуації дивитися, я так розумію? Ну, все залежить від місткості укриття. Так, от у нас, наприклад, є школи, де там укриття розташовано на 300-400 учнів, а в школі навчається 1500 цих дітей. Тобто зрозуміло, що це
або там по дві зміни в день, або там виходять тиждень через тиждень. Тобто все одно варіант того, що діти мають з'являтися на очному навчанні в школі, він обов'язковий. А далі школи виходять індивідуально в залежності від того, від кількості учнів і від місткості укриття. Те, що кожна школа буде забезпечена укриттям, це однозначно. Чи будуть цього року реалізовані в галузі освіти, спорту якісь проєкти, ну, на кшталт закінчення реконструкції басейну на центральному стадіоні? Чи, в принципі, до закінчення війни ми не можемо говорити про реалізацію подібних проєктів? Ні, насправді питання басейну – це питання номер один. Да, прекрасно всім розуміємо про те, що в місті обов'язково має бути відповідний об'єкт, де діти можуть займатися, знову ж таки, де можуть займатися наші спортивні школи, які безпосередньо прив'язані до води і наявності басейну. Тому в нас закладені кошти в бюджеті, і ми плануємо продовжити реконструкцію басейну, що стосується центрального стадіону. Всі інші заходи, які зараз будуть реалізовані, вони ну, фактично в основному це облаштування укриттів, це достатньо велика сума, яка виділяється, тому що в нас 88 закладів освіти тільки. Це ми говоримо про школи і садочки. Ми не це не враховуючи там спортивні школи, не враховуючи музичні школи. Так, їхня кількість сягає до 100. І тому зрозуміло, що це чимала сума коштів, яка потрібна на їхнє облаштування. В нас будуть реалізовані ряд заходів, що стосуються енергозбереження. От, а все інше, на жаль, щоб хотілося б зробити і покращити. Я знаю, що запитів є багато. Це спортзали і харчоблоки, і все, але, ну, на жаль, наразі ми обмежені 590 постановою. У нас є два пріоритети, які наразі фінансуються в освіті. Це укриття і це заходи із енергозбереження. Басейн, тобто цього року, цілком імовірно, його завершать і дітки зможуть відвідувати. Я не готова сказати, що його завершать однозначно, але роботи із реконструкції басейну, вони продовжаться. Трішки повернуся до тем укриттів. Після того, як в Києві стався той трагічний випадок, коли не змогли потрапити люди в укриття, сказали, що всі, і, зокрема ж, комунальні укриття мають бути доступні. І, скажімо так, писали після цих у нас в коментарях і люди з приводу тих же укриттів в школах, в садочках. Ми розуміємо, що да, по факту вони мають бути доступні всіх, але зрештою, ну, скільки відвідують там людей, містян, от укриття в тому ж садочку, ну, я думаю, небагато. І все одно, ну, виникало таке запитання, як будуть реагувати ті ж колективи садочків, що містяни мають ходити в ці укриття, і, наприклад, в нічний час, хто має забезпечувати цей доступ? Дивіться, тут ну, мене насправді більше хвилює питання не того, там, та, як забезпечити роботу в нічний час. Зрозуміло, що да, на школи і на садочки це додаткове навантаження. І зараз ми дивимося, можливо, з 1 вересня ми будемо розглядати можливість введення додаткової ставки людини, яка буде відповідати безпосередньо за укриття. Так, щоб трошечки зняти навантаження із працівників шкіл, тому що, ну, всі вони підкріплені якимось своїм функціоналом. Є питання друге, так, те, що, ну, коли діти знаходяться в самому укритті, все-таки бажано зберігати виключно такі от дитячі мікроколективи, тому що, ну, є такі певні побоювання із боку санепідемстанції, тому що, ну, знову ж таки, це діти, не дай Бог, будь-яка інфекція, будь-яка хвороба, будь-яке захворювання і так далі. Тобто є такі певні санепідемічні норми, так, які нас турбують. Ну, ми звернулися за відповідними роз'ясненнями до відповідних структур, аби вони надали рекомендації закладам освіти, як їм діяти в цій ситуації, так? Тобто, з одного боку, є те, що ми дійсно маємо забезпечити укриттям всіх жителів міста, і дійсно є райони, де фактично садок виконує функцію чи не найближчого укриття до багатоквартирних будинків. Але з іншого боку, є питання того, що це дійсно маленькі діти, що бажано все-таки зберегти оте от середовище, яке, в якому мають знаходитись діти, що мають бути певні, я не скажу, що стерильні умови, але, ну, вони трошки відрізняються від умов, в яких знаходяться люди. Але, ну, тим не менш, ми розуміємо, що питання безпеки – це питання номер один. У нас є відповідне розпорядження комісії ТБНС про те, що заклади освіти мають працювати 24/7, і 24/7 вони мають слугувати укриттям для жителів нашого міста. Наразі, я так розумію, це мають в тих же садочках забезпечити сторожі, да? Відкрити, закрити. Да? Так, зрозуміло.
Також цього року була реалізована така гарна ініціатива в сфері місцевого самоврядування серед учнів. Вони проходили стажування в Черкаській міській раді і підпорядкований і органах. Якісь підсумки, як завершилося, як ви оцінюєте, чи гарно спрацювала ця ініціатива? Це по-перше. А по-друге, чи будуть реалізовані схожі, де будуть залучатися наша молодь до ось, скажімо, таких процесів в місті? Я, ну, на мою суб'єктивну думку, то дійсно ідея вдалась. І те, що ми мали близько 150 учнів, які виявили бажання стажуватися в органах місцевого самоврядування, це дуже гарний показник. І ну, я хочу зазначити, що це не була ініціатива, яка робилась там під список від шкіл, чи ж там контролювали дітей, чи що ти маєш, ти не маєш. Ні, це абсолютно на добровільних основах. І дійсно діти, ті, які навіть інколи не займалися учнівським самоврядуванням або не мали туди стосунку, прийшовши в органи місцевого самоврядування, простажувавшись, взявши участь в різних там ініціативах, підтримавши їх, ну, в подальшому це діти, які продовжують цю роботу. І дійсно нам вдалося головне, нам вдалося дітей закохати в таку от активність, відповідальність і бажання щось реалізовувати, щось змінювати. От тому в нас п'ятеро найкращих учнів цього року, які найкраще простажувалися, вони відвідали місто Вальмієра. Вони ще мали можливість перейняти досвід того, як функціонує муніципалітет в європейському місті, чим відрізняється умовно робота міської ради європейського міста в Латвії від, скажімо, роботи Черкаської міської ради. І ну, от ми хочемо на наступний рік все-таки. Дай Бог, настане перемога, і нам би хотілося завершити стажування реалізацію, там, скажімо, 3-4 найкращих ідей, які учні можуть запропонувати для розвитку і покращення нашого міста. То ми б хотіли все-таки піти трошечки в цю сторону. Тобто наступного року ця ініціатива також буде реалізована. Ще якісь, можливо, плануєте залучати молодь? Дивіться, в нас активно діє учнівська міжпарламентська асамблея. Достатньо активний орган учнівського самоврядування, куди входять представники всіх учнівських самоврядувань шкіл нашого міста. І діти дійсно там мають і напрацювання, і ідеї. Ми, скажімо, там з департаментом освіти і гуманітарної політики активно долучаємося до того, що допомагаємо їх реалізовувати. От і тут же головне, ну знаєте, чиновникам головне не перебрати за цим чиновницьким бюрократизмом. Для того, аби в дітей вбити саме головне їхні ініціативи, їхнє бажання. Тому в нас діє учнівська міжпарламентська асамблея. Ми на фініші створення молодіжної громадської ради при Черкаській міській раді. Це вже те, про що говорили дуже багато, дуже довго, і ми фактично були на фінішній прямій перед початком повномасштабного вторгнення. Зрозуміло, що зараз це трошки відкотилось. Ми сподіваємося до вересня поставити крапку в цьому питанні, і щоб орган все-таки запрацював і залучити до цього органу все-таки менше учнівської молоді, більше студентської, тому що в нас такий от сегмент трошки не зайнятий. Але так само, я думаю, що в них є багато ідей, напрацювань і головне бачення там, навіть по створенню, там, проведенню заходів, івентів для молоді, творення відповідних молодіжних просторів. От хочеться все-таки їх трошки підключати до цієї роботи, тому що, ну, я гадаю, що не можна робити заходи для молоді без молоді. Якби ми там не хотіли б інтегруватися, бачитися, але ми все одно ми дивимося з чиновницької точки зору, а ну, ініціатива має бути живою. Так. Останнім часом бачимо, коли вже певний час після повномасштабного вторгнення минув, Черкаси стали таким осередком, який приймає багато спортивних заходів і чемпіонатів всеукраїнського рівня, які ми раніше не приймали. Я так розумію, це пов'язано з нашим фізичним розташуванням, що, в принципі, ми, слава Богу, залишаємося тиловим містом, і в нас більш-менш безпечно, наскільки це може бути. І я так розумію, і далі місто буде ось приймати якісь такі подібні спортивні ініціативи всеукраїнського масштабу. Дивіться, це пов'язано ще з тим, що ми маємо достатньо непогану спортивну базу. І ну от в неділю ми закрили чемпіонат, всеукраїнський чемпіонат з боксу. Ми готуємося влітку приймати чемпіонат України із парусного спорту. Це те, що буде проходити в Черкасах вперше. І дійсно тут є велика перевага. Це наше, звичайно, навіть Дніпро. От, тому, звичайно, ми зацікавлені в тому, що більше таких заходів такого рівня вони відбувалися саме в Україні. Тобто спортивний туризм – це також туризм, і ми хочемо і промоціювати наше місто таким чином, і, звичайно, хочемо, щоб
якомога більше людей приїжджало в Черкас, і, звичайно, якомога більше людей займалося спортом. І, можливо, після, дай Бог, нашої перемоги, деякі чемпіонати і продовжили у нас відбуватися. Ми тільки за. Звичайно, у нас так само були великі глобальні плани, що стосуються реставрації і реконструкції спортивної інфраструктури. Зокрема, у нас готова проєктно-кошторисна документація. Ми хочемо після закінчення воєнного стану все-таки закінчити проєкт будівництва великого спортивного комплексу на Табачці. От, у нас великий проєкт реконструкції веслувальної станції. Це дійсно веслувальники і веслувальна станція – це дійсно така родзинка нашого міста, тому що не кожне місто України може цим похвастатись. І хочеться дійсно створити такі умови, щоб ми могли приймати чемпіонати і України, і чемпіонати міжнародного рівня, для того, аби всі побачили те, чим ми дійсно пишаємось. Нещодавно ти здійснила і гуманітарну місію на Схід, зокрема, відвідувала і позиції військових. Які були у них, скажімо, прохання про допомогу? Чи вони, на твою думку, змінилися з часом? Чи, в принципі, стабільно теж залишаються? Це таке дуже важке для мене питання, якщо чесно. Тому що, я скажу так по собі, так, що от, насправді така якась неминучість повномасштабного вторгнення, це от, його присмак, да, і відчуття, ну, воно в мене з'явилось десь, мабуть, в січні 22-го року. І, звичайно, десь глибоко всередині мені хотілося вірити в те, що цього не станеться. Я не скажу на те, що я сподівалася і вірила там в гуманізм Російської Федерації, чи в те, що там діє якесь верховенство права, тому що ну, цього там немає, так? Але просто мені здавалося, що в 21 столітті не те, що Росія собі цього не зробить. Я думала, що світ цього не допустить. В моєму розумінні не можуть ракети летіти на столицю європейської країни, вони не можуть вбивати мирне населення, і цього не може бути. Але це сталося. І насправді ми сьогодні маємо величезну, звичайно, міжнародну допомогу, міжнародну підтримку у вигляді там військової допомоги і так далі. Але ну, все-таки я переконана в тому, що є лише єдина нація в Україні, в світі взагалі, в якій питання війни в Україні стоїть найболючіше. Це, звичайно, українці. Тому що як би наші сусіди б не хотіли б допомогти, не підставляли плече, але в них все одно є свій внутрішній порядок денний, і вони все одно продовжують жити своїм життям. Це абсолютно нормально. І ми дійсно вдячні за всю допомогу. І тому ну, це круто, що в українців є віра і переконання в тому, що дійсно ця перемога буде. Але перемога не настає від того, що ми там пишемо в коментарях швидшої перемоги, ставимо сердечки, ділимося патріотичними тіктоками. Так, це потрібно, але це не наближає перемогу. Перемогу, хай це будуть високопарні слова, які вже звучать 150 раз, але ну, насправді бажання перемоги, його треба щось конвертувати. Я не дуже люблю афішувати якусь благодійну допомогу, да? Але в мене є гарний приклад – це Раїв Макарчан, і в мене є гарний партнер в цій справі – це Богдан Білов. І фактично ну, у нас таке от золоте правило, ми 2-3 рази на місяць дійсно долучаємося достатньо такими серйозними сумами до того, аби допомогти і підтримати військових. Звичайно, в більшій мірі ми все-таки робимо це адресно, підтримуючи черкасців, які зараз знаходяться на передовій. Що стосується поїздки, ну, я хочу сказати чесно, ну, я зарядилася від наших військових таким, знаєте, ще більшою вірою в перемогу, великим патріотизмом і великою силою боротися до кінця. Це дуже, дуже круто. Ми знаємо, що з перших днів освітні заклади, дуже-дуже багато черкаських шкіл і садочків також долучилися до волонтерства. Вони зараз, наскільки ми розуміємо, продовжують робити це свій, скажімо, позаурочний час. У деяких так і залишаються, да, переобладнані їдальні під потреби, да, вони допомагають військовим. У нас є 2 заклади освіти, які продовжують виготовлення і тушкованок, і каш, і будь-яких інших продуктів, які вони передають на передову. У нас є ну, майже кожна школа вона плете маскувальні сітки, кікімори. Це такий от розхідний матеріал на передовій, який дійсно потрібен. І, ну, правда, знаєте, от за цей час, спочатку повномасштабного вторгнення, школи, вони були не тільки школами, вони були такими центрами життя, центрами волонтерства в своїх мікрорайонах. І дійсно навколо шкіл гуртувалися люди. Вони робили абсолютно різні справи. Хто ще міг, тим і допомагав.
хтось дійсно там приймав переселенців. І це була колосальна робота. Я просто знімаю шляпу, як то кажуть, перед усіма вчителями, які виходили, допомагали, готували їсти, мили посуд, видавали гуманітарну допомогу, одягали. Це просто, це величезна, це колосальна робота. Хтось збирав допомогу, хтось її передавав, хтось шив, хтось, ну, зроблено просто неймовірно багато. І я дійсно хочу вкотре дякувати школам, тому що, ну, мабуть, поки тримається така от освіта, то поки й тримається такий наш. І наскільки ми розуміємо, що потреба, наприклад, ти ж у школах, вона так само не зникає. Хоч, ну, ти військові кажуть, що в принципі їх забезпечують, але в такому смачному, можна сказати, домашньому харчуванні все одно потреба є. І зараз найбільше тушкованку беруть для мирного населення. Тобто багато партій у нас поїхало в Донецьку область для людей, в нас поїхала велика партія на Херсонщину. Тобто, ну, чесно, військові вже, мабуть, тушкованки наїлися. Я не можу сказати, що є такий от величезний від них запит, тому що дійсно те, що ми бачили навіть на передовій, хлопці кажуть, що якщо хочете, везіть нам якихось добренників, полуниць, черешень, тому що, ну, базовому ми забезпечені всім, так? Але тим не менш у нас вони не пропадають і не стоять, тому що дійсно там і партії поїхали на Херсонщину, в різні частини там деокуповані і так далі. Тобто на неї попит є, але, можливо, міняється просто кінцевий споживач. Ми будемо сподіватися, що незабаром наші школи повернуться до своєї головної місії – навчання, і ми вже всі разом відзначимо нашу перемогу. Анастасія, ми тобі дякуємо за візит до нас в студію. Ми нагадуємо, сьогодні у нас заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна. Дякуємо, що були з нами.